програма про парламент в ефірі парламентського телеканалу «Рада». Вечір добрий. У нас вже є перший гість, народний депутат України, який представляє позицію фракції «Блоку Петра Порошенка» Дмитро Лубінець. І отже, ми починаємо. Пане Дмитре, я вітаю вас у нашому ефірі. Обговорюємо найважливіше питання, зокрема, закон про нацбезпеку. Його ще називають Конституцією національної безпеки України, новою Конституцією, новим законом. За проголосувало 248 голосів, 248 народних депутатів віддали свої голоси. Отже, національна безпека України за новими стандартами НАТО. От, власне, які саме стандарти отримає Україна? Ну, в першу чергу, я хотів би дійсно привітати з прийняттям цього законопроекту. Я думаю, що цей законопроект врешті-решт визначився, куди ми рухаємось. Ви знаєте, у нас проблема була в тому, що постійно різна влада чомусь загравала між Сходом і Заходом. Тут ми чітко визначили, якщо ми беремо стандарти НАТО, то зрозуміло, куди ми рухаємось. Ми чітко розуміємо, що у нас немає іншого вибору. Окрім... Принаймні, чітке стратегічне визначення. Да, НАТО – стратегічний партнер і стратегічний напрямок НАТО і ЄС. Так і є. І це прямо прописано в законопроєкті про національну безпеку і оборону. Тому всі люди, які дійсно вболівають за цю державу, розуміли його важливість, за нього голосували. Там були суперечності, було дуже багато поправок. Я сам подавав більше 10 поправок. Не можу сказати, що їх врахували, чи більшість врахували. На жаль, для мене більшість відхилили. Наприклад, одна з моїх поправок, я чітко зазначав, що стратегію національної безпеки і оборони згідно нашої Конституції можуть визначати тільки закони. Виключно закони. Навіть це пряма норма нашої Конституції. Чомусь в цьому законопроєкті комітетом була відхилена моя поправка і залишили, що це може робити президент своїм указом, фактично підзаконним актом. Ось тут я як юрист задавав неодноразово це питання і представник комітету намагався мені щось відповісти. Чіткої аргументації я не зрозумів їхньої ідеї, чому саме прямо норма, яка суперечить Конституції, все ж таки була залишена. Але, в принципі, цей законопроект дуже важливий і за нього потрібно було голосувати. А тепер слухаємо аргументації ваших колег. Вони приєдналися до нашої розмови. Юрій Дерев'янко, позафракційний, і Сергій Євтушок, народний депутат, який представляє позицію фракції «Батьківщина». Панове, ви також підтримали відповідний законопроект. Які були ваші переконання? Ну, дійсно, в останні два дні точилася дискусія навколо дуже такого змістовного законопроекту. Ми в першому читанні фракції «Батьківщина» підтримали даний законопроект. Власне, і сьогодні теж, після того, як підготували безліч правок, багато з них були враховані комітетом, іноді були враховані. А в сесійній залі? В сесійній залі ні, очевидно, але навіть деякі поправки за мого авторства були поставлені чомусь на підтвердження. Я вважаю, що це, напевно, просто використав хтось там із народних депутатів процедуру, аби для того, щоб виступити, там, донести свою думку, але взяв би і поставив на підтвердження мою поправку. Відповідно, і поправка не набрала голосів, оскільки не було в залі народних депутатів достатньої кількості. Ну, я вважаю, що це такі речі, які не несуть якоїсь загальної загрози по прийняттю закону. Ми підтримали в цілому законопроект як фракція. Дивувало те, що дуже багато було поправок направлено на те, щоб забрати певні функціональні повноваження, функціональні обов'язки до Служби безпеки України. Дуже багато. Навіть іноді так було соромно, бо звучало вони непрофесійно. Служба безпеки України жодним чином не проводить ніяке слідство, не досліджує нічого. Вони оперативно розшукову діяльність провели, віддають далі в органи, які займаються слідством, уже матеріали справи. Ось цього приводу була... Сьогодні намагалися всякі різні поправки вносити, озвучувати. Ну, дивишся на це все і думаєш, ну, якось так. Да, є факти, коли якісь окремі структури Служби безпеки України тиснуть на бізнес. Такі факти негайно кричущі, потрібно озвучувати. От, власне, з цього приводу Заліщук, ваша колега, наголосила з парламентської трибуни. Давайте послухаємо з приводу цієї правки. Давайте. Що в цьому законі є важливе? Перше.
Це реальний інструмент парламенту контролювати сектор безпеки та оборони. Друге, це зміни до законодавства, аби гроші, які ми витрачаємо на Міністерство оборони, були прозорими. Мова йшла збільшого про тиск на таку фірму Dragon Capital і одразу звинувачення до глав КК. Я одразу хочу сказати, я проаналізував, подивився, використав свої джерела, жодного відношення глав КК до маски-шоу, які відбувались в Dragon Capital, немає. Ну, тобто, і багато ряд інших таких звинувачень було, що просто-напросто ну, не відповідають реальним речам. Але я ще раз стверджую, що є загальний підхід служби, коли замовляються, напевно, верхівкою влади якісь певні рухи, кроки на потиску на тих неугодних підприємців, на бізнес, які можливо, не йдуть в одному фарватері з владою, можливо, навіть з місцевого. В яких областях це відбувається, потрібно негайно вскривати, говорити про це і все інше. От, і власне, ще один момент, саме важливий. Даним законом не регулюється робота Служби безпеки України. Робота Служби безпеки України, на моє велике переконання, регулюється 12 іншими нормативно-правовими актами. Якщо ми хочемо міняти і прибрати цю ганьбу, коли там десь якийсь структурний підрозділ Служби безпеки України тисне на бізнес, то, звичайно, нам потрібно вносити зміни в ті закони, а не в цей закон, який ми ухвалювали в контексті нацбезпеки і оборони. Тобто, насамперед, ми говоримо про національну безпеку. І один ще самий головний момент. Чому Батьківщина підтримала? Ми вважаємо, що безпека має бути не тільки в контексті безпеки держави, а безпека кожного громадянина. Це економічна безпека, це екологічна безпека і все інше. Тому ряд поправок наших були в тому числі за мого авторства, були ухвалені, прийняті, враховані комітетом. І, власне, фракція віддала свої голоси. Ну, інновація, власне, цього законопроекту – те, що міністр оборони має бути уже цивільною особою, його заступники також. Як ви оцінюєте саме таку ідею? Це не проблема, якщо міністр оборони є цивільна особа. В багатьох державах міністри правоохоронних органів є цивільними особами, тому це ніяк не впливає на ефективність роботи того чи іншого правоохоронного органу. Я голосував за сьогодні цей законопроект, хоча погоджуюсь з моїм колегою про те, що велика кількість норм є, м'яко кажучи, така неконституційна з точки зору підвищення, натягування на президента зайвих повноважень. От. Конституція дуже чітко передбачає повноваження президента, які він може реалізовувати як гарант Конституції. От. І, до речі, ми також подивимося, чи він зараз реалізує свої повноваження як гаранта Конституції, чи він поверне назад парламент цей закон, проголосований в Верховній Раді, в тих пунктах, які перевищують його повноваження по Конституції. Чи не поверне, чи просто підпише. Тобто маєте на увазі цей закон, який ми сьогодні ухвалили по нацбезпеці. Тому що він, як гарант Конституції, має проаналізувати кожний закон, подивитися на кожну правку, яка депутатська була проголосована, і в разі якщо якісь є речі, які перевищують, в тому числі, його повноваження по Конституції, він мав би вернути назад парламент з поправкою і з зауваженням, що це суперечить Конституції, треба це поправити. От. Але я думаю, що якщо ми так собі загадаємо, угадаємо з трьох разів, чи він поверне, чи не поверне, то він, швидше за все, не поверне. Тому що він хоче, і вся його діяльність за останні 4 роки була якраз напрямку такої узурпації влади. Чи це на користь державі, коли президент владу узурповує? Думаю, що ні. Але коли ми говоримо зараз про той етап нашої державності, коли нам потрібно зорганізувати, скоординувати діяльність і роботу всіх правоохоронних органів, в тому числі в сфері безпеки і спеціальних органів, які мають статус військових формувань, то, звісно, цей закон в багатьох моментах врегульовує ці питання. От, хоча я ще раз хочу підкреслити, що немає повноважень у президента багато чого робити, в тому числі там, давати, там, затверджувати стратегії і багато-багато інших речей, які прямо у Конституції дуже чітко віддають ці повноваження Верховній Раді у вигляді закону. Це перше. І друге. На фоні сьогоднішнього прийнятого закону, який, власне, в цілому, як загальне правило для держави, корисний, мене дивує інший закон, президентський, 1793, який 2 роки назад ми проголосували, президентський законопроект, який стосується також сфери оборони і безпеки нашої держави,
стосовно того, щоб всіх чиновників, які дають можливість незаконну або неякісну продукцію, або порушення правил, продати нашим Збройним силам, нашій Нацгвардії, нашим іншим військовим формуванням. І за це ми вносили кримінальну відповідальність. Цілий окремий розділ Кримінальний кодекс ми проголосували. І ми такий закон ухвалили, що ті, хто сприяють або хто є причетним до того, щоб наша армія отримала неякісну продукцію, неякісну бронетехніку, неякісний зв'язок, неякісне обмундирування, неякісні продукти, що неякісне або те, що не відповідає українському законодавству, стандартам і всьому іншому, це кримінальна відповідальність. Угу. Так от. Ну, а в цьому законі також передбачений громадський контроль і контроль Верховної Ради. Послухайте, будь ласка, уважно, що я зараз хочу сказати. Громадський контроль передбачений, але ми 2 роки назад, в січні 2016 року, ухвалили цей закон. І 2 роки цей закон висить в Верховній Раді, не підписується. Чому? Тому що сьогоднішній доповідач-винник постанову зареєстрував про те, щоб скасувати це все голосування. Президент подав закон, Верховна Рада його підтримала, ми всі його проголосували, щоб ввести таку кримінальну відповідальність за такі дії. Верховна Рада проголосувала, і 2 роки висить постанова про те, щоб ми цей закон не могли, щоб голова Верховної Ради не міг його підписати і дати на підпис президенту. А в цей час, протягом 2 років, в українську армію постачається неякісні озброєння, неякісна техніка, неякісні товари і послуги. Ну, принаймні, це питання потрібно переадресувати до автора постанови. Це питання треба переадресувати до Парубія в першу чергу, тому що всі такі постанови виставляються на голосування негайно. От завтра п'ятниця. Ми вимагаємо, щоб завтра вона виставилась, тому що п'ятницю якраз треба проголосувати, чи Рада підтримує не підписання цього закону, чи підписання. І це загальна практика, коли такий закон негайно відправляється президенту. Але мене дивує позиція президента. Якщо це президентський закон, де він мав намір, начебто, щоб всі ці злочинці, які, ну, чи злодії, які хочуть, значить, неякісну мати продукцію в армії і постачання бронетехніки, всього іншого, всього озброєння, чому президент мовчить? Ми сьогодні ухвалюємо закон про національну безпеку і оборони. Той закон, який висить, називається внесення змін до Кримінального кодексу щодо загроз національної безпеки і оборони в частині постачання неякісних або тих, які не відповідають законодавству, товарів, робіт, послуг для потреб армії, Збройних сил і військових формувань. Я вже згадала щодо неякісних, так. Да, ну, по-перше, я погоджуюсь зі своїми колегами. Дійсно, я прямо з цього і почав. Є прямі норми цього закону, які прямо суперечать Конституції України. Мені дуже сподобався коментар пана Вінника, який представляв відповідний комітет. Єдиний орган, який може сказати, що ця норма протирічить Конституції чи не протирічить, це Конституційний суд України. Там, будь ласка, звертайтесь. При тому, що чітко я розумію, що науково-експертне управління 100% надала висновок, що ця норма протирічить Конституції. Як після цього комітет відхиляє, умовно кажучи, мою правку, яка прибирає це неспівпадіння тобто, може, з Конституцією. Навіть якщо президент на це не зверне увагу, да, підпише відповідний документ, ну, то може Конституційний суд... В разі, якщо буде депутат, подання певне зроблено. Це перша ремарка. Друге, я однозначно хотів би підтримати пана Сергія про Службу безпеки. Я навіть сьогодні не витримав і, скориставшись правом своїм, була відповідна моя поправка, але я не про неї казав, а про Службу безпеки. Коли я чув, знаєте, цілий день чую, СБУ погане, СБУ то, СБУ там нападає на бізнес. Є факти, будь ласка, звертайтесь. Принаймні, я не знаю таких фактів. По Донецькій області я можу чітко сказати, це область, яку я представляю. Я прямо про це сьогодні сказав. Окрім слів подяки, у мене до офіцерів Служби безпеки України іншої реакції немає. Тому, якщо у когось є, то, будь ласка, давайте не займатися політичними гаслами. Тут ми розглядаємо чіткий законопроєкт. Якщо у вас є такі факти, будь ласка, на прес-пойнт, в п'ятницю виходьте, про це заявляєте. Скористайтесь своїм правом, підіть до голови Дмитра, Служби безпеки України, це виправте. Це не про це. Я казав про те, що все ж таки в парламенті не потрібно процес законодавчий перетворити постійно на процес політичний і піар-політичний. Бо у нас, знову ж таки, якась там правка пана Сергія, хтось там, я хочу поставити на підтвердження, дали. Згідно закону України про регламент, він повинен казати тільки про цю правку. Він отримує 1 хвилину і 1 хвилину каже,
Служба безпеки погана. Отак от збили правки. І правку там. Він про цю правку, може, не знає, але поставте на підтвердження. Одну секундочку, мова про що йде? Ну, я просто ще раз повторю, бо були правки такі, які давайте ось заборонимо там проводити слідство Служби безпеки України. Немає слідства у Служби безпеки України. Можна доповнити? Дивіться, я бачу, що тут є два адвокати Служби безпеки України, тому я не є адвокатом Служби безпеки. Цікаво почути всі думки. Послухайте, я не є адвокатом Служби безпеки України, і мало того, я, як шановний мій колега говорить, був в тому числі у голови Служби безпеки України один раз, коли в тому числі ми показували факти, коли Демчина, начальник управління К, віджимав бізнес, який стосується цілого ринку, ринку скрапленого газу, під структури Медведчука, даючи можливість всіх, повністю всіх інших конкурентів зачистити через кримінальні справи, через арешти, через всякі, через арешти активів, все іншого, і сприяти тільки одній двом компаніям. Тому Служба безпеки України, на превеликий жаль, от про це йшлося, що коли в неї є опція, чи, скажімо, функція сьогоднішня, це так звана економічна безпека, то з одного боку це правильно, тобто економічна безпека держави, так, а з іншого боку, і в тому числі боротьба з корупцією, а з іншого боку, вони зловживають своїми повноваженнями, зачищають не тільки ринок скрапленого газу, а ринок пов'язаний був там з горіхами, ринок пов'язаний був з іншими речами, абсолютно втручаючись в сферу економіки, бізнесу, не для того, щоб там знайти злочинців чи їх там зафіксувати. Потім ці кримінальні справи закриваються, потім нікого там ніхто не карає, потім це все спускається на гальмах. Але паралізуються цілі галузі, паралізуються цілі компанії, активи заморожуються, таке інше, з тим, щоб дати преференції іншим. Ми говоримо про людей, які в погонах, на превеликий жаль, але саме в цьому управлінні, тому що всі інші, ми розуміємо, що мають інші функції, от, вони зловживають цим повноваженням. І мої колеги, які давали ці правки, я, до речі, з них голосував, говорили про те, що треба прибрати невластиві Службі безпеці функції, ті, які стосуються втручання в економіку, ті, які стосуються зловживання ними, які часто, на превеликий жаль, використовуються. Прибрали, тому, пане Юрій? Ні, ці не прибрали. В цьому законі? В цьому законі не прибрали. Ну, прямо прописали. Все, що стосується економіки держави. Ми ж прямо це прописали. Дивіться, в цьому законі це питання не розглядалося по суті, ті поправки всі були відхилені. Ми проголосували, і зовсім різні тези. Функція залишилася. Якщо ви говорите, що ми прибрали, це означає, що завтрашнього дня Служба безпеки щось не буде робити. Але завтрашнього дня, так само, ну, після підписання закону і після його оприлюднення, але з цього моменту Служба безпеки і далі буде займатися, в тому числі, деякими невластивими функціями, які зараз використовуються як зловживання. От і все. Ну, ви ж прямо зараз сказали, вибачте, я вас перебив, не хотів, не буду це робити, але ви прямо зараз сказали, що абсолютно логічно, коли Служба безпеки України займається безпекою економіки держави. І ми ж прямо це в законі прописали. Те, що прямо зараз ви наголосили. Я зараз говорю про те, що правка, яка стосувалася невтручання Служби безпеки в бізнес-середовище, в певні речі, які стосуються саме бізнесу, а не стосується боротьби з тероризмом, реальної безпеки, коли під ефективними різними підприємницькою діяльністю використовується начебто як прикриття реальній підривній діяльності і реальній безпеці України. Це різні речі. Але ми говоримо про саму економіку, про те, що ніяких там зловживань і ніяких там порушень, як правило, немає. Але ці важелі використовуються, ну, відповідні функції використовуються для того, щоб просто одних гальмувати, знищувати, блокувати, а іншим сприяти. От ми про це говоримо. І на превеликий жаль, або в залі один одного не почули, тому що ми, мабуть, всі зацікавлені в тому, щоб наші правоохоронні органи працювали виключно ефективно, і щоб оці всі зайві їхні так звані повноваження, де вони ними зловживають, їх прибрати. Можливо, не почули один одного депутата в залі. А от, власне, як вони будуть працювати? От я вже згадувала про ведення парламентського контролю, громадського контролю, воно прописується у цьому законі. От наскільки дієвим буде цей механізм, ефективний, оскільки громадськість отримає доступ до тих чи інших документів, на яких не стоїть гриф секретно. Можна буде принаймні контролювати фінансову складову. Ви знаєте, це поки що все носить такий дуже декларативний характер. Немає ніяких процедур і механізмів, які мають бути підзаконними актами. І коли ці підзаконні акти народяться, тоді ми подивимося, як це реально буде працювати. Поки що це має все декларативний характер. Ну, непогано, що воно його має, але поки що я би не дуже, знаєте, так
там тішився тим, що уже от з прийняттям цього закону у нас громадськість буде мати більший контроль за правоохоронними органами. Давайте дочекаємося. Можна говорити про те, що з прийняттям цього закону ми отримуємо нову безпеку України в умовах війни, адже один із пунктів прописується також гібридна безпека. Я от хотів би повернутися не до того, що в нас коїться в Службі безпеки або в Нацполіції. Ми говоримо про закон. Юра, я тобі дякую, що ти сказав, що я там адвокат СБУ. Але я скажу свою думку. Ще раз, є проблеми в СБУ, є тиск на підприємці, однозначно. Але це не значить, що це робить якийсь певний той чи інший підрозділ, на який зараз полетіли горіхи. Ні. Другий момент. Хтось якісніше на сьогоднішній день в державі може робити оперативно-розшукову роботу, ніж вони? Ні, Юрій, є там проблеми, але краще їх ніхто не може. І саме головне, ми от зараз говоримо про це, да? Це не стосується цього закону, бо я просто ми відходимо від теми. Потрібно СБУ в Україні чи не потрібно? Саме головне, я взагалі далекий від думки, щоб ми думали, щоб монополізувати, до прикладу, боротьбу з корупцією і віддати лише одному органу. Ні, такого теж не потрібно робити. Тому що, по-перше, є НАБУ супер, хай ростуть, хай розвиваються, хай вчаться. Вони зараз не здатніші цього зробити. Вони, на мою думку, я дивлюсь, що відбувається, дві справи мають. Вони, на мою думку, крім того, що можуть спровокувати на скоєння злочину, більше поки що нічого не можуть розслідувати, більше нічого не можуть документувати, не можуть провести належним чином оперативну роботу. Тобто паралельно мають діяти інші інституції, які звичайно, мають боротися з корупцією? Звичайно, мають діяти інші інституції. Зараз огульно звинувачувати СБУ, я з управлінської точки зору говорю. І ще раз повторюю, є проблеми, є тиск, але це тиск залежить від персоналій, які окремих персоналій. Не можна зараз узагальнювати, говорити на всіх офіцерів СБУ, вони подонки, вони такі, вони сякі. Це категорично неправильно. Ну ж там дуже багато розкритих злочинів. Там дуже багато вже справ, які в судах вироки отримали. Ну, а дуже з приводу багато розкритих злочинів, з приводу вироків, з приводу боротьби з корупцією, створення інших інституцій, ми говоримо про створення Вищого антикорупційного суду. І сьогодні було ухвалено один закон в цілому, закон про створення Вищого антикорупційного суду, а інший законопроект лише у першому читанні. Давайте послухаємо, що ваш колега Сергій Каплін зазначив з цього приводу. Пенсіонери, робочі, всі за те, щоб був антикорупційний суд. Тому що це боротьба з корупцією у уряді, у парламенті, на місцях. Це пенсії, це зарплати, це ліквідація корупційних схем у фондах, у пенсійному фонді, у Міністерстві соціальної політики. Весь український народ за антикорупційний суд. І наш глобальний обов'язок, наша історична відповідальність – дати йому хід, дати йому дорогу. Можна означати, що з ухваленням сьогоднішнього рішення, сьогоднішнього відповідного закону, за який проголосувало 265 народних депутатів, зрештою розчищена дорога для того, щоб тепер взятися і розпочати створення Вищого антикорупційного суду в державі. Ну, потрібно ще проголосувати другий закон в цілому. Його проголосували тільки в першому читанні, але дійсно це, ну так би мовити, технічні закони, яким завершується процес створення нового антикорупційного суду в Україні. Тому безперечно, якщо за цей законопроект в цілому проголосувало там більше 300 депутатів, то в принципі ніхто не очікував, що будуть проблеми з цими двома технічними законами. Проголосували перший, проголосуємо другий, і врешті-решт, ну тут знаєте, я в цьому випадку деякий скептик. Чому скептик? Ми голосували, ми кажемо, корупція. У нас корупція навіть більший ворог, ніж Російська Федерація. У нас такі великі проблеми. САП зробили, НАЗК зробили, НАБУ зробили. І проблеми, і постійно проблеми з корупцією. І корупція, і СБУ займається, про яку ми сьогодні кажемо. І Національна поліція корупцією бореться. Зараз ми створюємо суд. Ну, так, я голосував. Сама логіка зрозуміла. Окремий суд, чесних 100 суддів знайти, через міжнародну спільноту відібрати кращих з найкращих, незаангажованих, дати їм велику заробітну плату, щоб вони були незалежними. Абсолютно. Ну, тобто логіка якась є. Хоча, з точки зору, дуже мені не хочеться, як законодавцю, щоб, знову ж таки, новий суд
став таким же судом, як і у нас українські суди є проблеми. У нас же зараз українські суди, один суд по тим же самим фактам виносить рішення, когось конкретно закриває за грати, а такий же самий випадок відпускають і кажуть, то тут складу злочину зовсім тобто немає. Тобто такий вибірковий підхід. Да, ось я дуже хочу, щоб наші телеглядачі розбирались в двох поняттях. Перше поняття, чи робить все Верховна Рада для того, щоб побороти корупцію, бо у нас же створюють органи, не працює НАБУ, НАЗК, хто винні? Верховна Рада. Чому винні? Ніхто не розбирається. Що вони там щось не працюють, якісь їх там нібито повноважень не вистачає. Чітко повинні розуміти, в Верховної Ради є повноваження на створення, на прийняття законів. Ми це робимо. Вся філософія цього скликання, я можу підтримати тут і позафракційні, як пан Юрій, і Батьківщина, як пан Сергій. Вся філософія нинішнього скликання, ну окрім Опоблоку, це зрозуміло. Ми голосуємо за таку конкретну державну політику антикорупційну. Але знову ж таки, з прийняттям цих законів дуже нам би не хотілося, щоб знову ж таки це не запрацювало так, як це відчуває суспільство. А воно хоче конкретних справ, це перше. По-друге, конкретних вироків. І по-третє, ну давайте хоч когось з корупціонерів вищого гатунку все ж таки посадимо саме за грати. То хоча б реальні приклади покажемо. То, в принципі, запобіжники, пане Дмитре, говорить про те, що певні запобіжники мають бути враховані для того, щоб суд був незалежним, боровся з корупціонерами і все-таки вироки ми побачили. От, власне, участь міжнародних експертів. Можна очікувати на те, що все ж таки цей суд все-таки буде незалежним, стане саме таким, яким ми очікуємо? Значить, антикорупційний суд, який має бути створений, ми думаємо і надіємося, що мав би бути таким, але президент умудрився внести велику кількість правок через своїх там через своїх депутатів, які, якими буде пробувати намагатися впливати на суд, на формування суду і, власне, навіть на його роботу. Ну, чого вартує тільки та правка на рахунок апеляції, от, де навіть і Госдеп, Державний департамент США, сказав про те, що вони це не підтримують, і Міжнародний валютний фонд також, після того, коли проаналізував, також сказав, що цю норму наскільки не підтримують. Наскільки я зрозуміла, тільки Венеційської комісії не було претензій до цього. Венеційська комісія також сказала, що це не їхня була вимога, тому що голова комітету при голосуванні сказав, що все погоджено з Венеційською комісією, і таке склалося у всіх враження, що ця норма також погоджена. І Венеційська комісія перша заявила, що ця норма з ними не погоджувалася. Мова йде про що? Про те, що коли вже суд створений, тому що пан Дмитро сказав, що ми вже якби завершуємо створення. Так, ми тільки стартуємо початок створення, а процедура там завершуємо процедуру напрацювання механізмів. Значить, коли створення. Коли буде суд створено, то ця поправка, яку протягнули, вона говорить про те, що в разі, якщо перша інстанція розглянула справу судову. Тобто апеляційний суд, наприклад. Ні, в разі, якщо звичайний суд, поки суд створювався вищий антикорупційний, то справи з НАБУ попадають в звичайний суд. І в разі, якщо суд уже розглянув справу у першій інстанції, то виявляється, він не буде її передавати уже в вищий антикорупційний суд на апеляційну інстанцію. Якщо справа стосується апеляції. Так. Виявляється, він не має передавати. Чому? Тому що він така норма закону. А він має просто далі передати у звичайний апеляційний суд і там розглядати справу аж до завершення. Тому, звісно, це викликало обурення, тому що ми розуміємо, коли суду нема, то тоді нема що розглядати там ні на першій, ні на першій, ні на другій інстанції. А коли вже суд є, то чому справа, яка стосується саме його юрисдикції, його підслідності, його, ну, мається на увазі судової точки зору, чому суд це не розглядає? Тому цю норму треба виправляти. Це перше. Друге, ви кажете на рахунок незалежності. Навіть та формула, яка в кінці кінців була протягнута, де мінімально три міжнародні експерти достатньо, щоб на людину, до якої є претензії, протягнути далі разом з Вищою кваліфікаційною комісією, то в нас шість експертів. Тому якщо спочатку три експерти були вважали, що ця людина не добропорядна, а інші три вважали, що ця людина добропорядна, то цих трьох людей достатньо з Вищою кваліфікаційною комісією, щоб його протягнути далі. Тому це так само дуже цікава норма, яка треба дуже уважно слідкувати, як вона буде застосовуватися, щоб не протягували оцих сумнівних людей далі. І останнє, значить, ми з вами чудово розуміємо, що наші міжнародні експерти в першу чергу будуть слідкувати в першу чергу добропорядність суддів, так? Але Вища кваліфікаційна комісія суддів і Вища рада правосуддя, яку президент сформував уже 3 роки назад, працює повним ходом. Тому дуже дивно, чому за ці 3 роки
на численні скарги громадян і народних депутатів вона ніяк не реагує. Ні Вища рада правосуддя, ні Вища кваліфкомісія суддів, щоб чистити судову систему, щоб відсівати корупціонерів, щоб відсівати тих, які приймають незрозумілі рішення з точки зору правосудності. Так? Тому, коли ми говоримо про те, що ці два підконтрольні органи, в першу чергу Вища кваліфкомісія суддів, підконтрольна президенту, буде зараз розглядати і тестувати кандидатів, то звісно, що в цій частині у нас нічого не помінялося. Добре, що наші міжнародні експерти будуть відсіювати на недоброчесність. Але з точки зору фаховості, з точки зору, скажімо, там клановості чи якоїсь там відданості там Рошену чи ще комусь, як умовно кажу, так, якщо ми говоримо про бажання протягнути і сформувати своїми людьми, своїми кадрами цей суд, то цей ризик залишається. Тому ми з вами, журналістами, з громадськими активістами, маємо дуже пильно стежити за всіма тими кандидатами, які будуть подаватися, дивитися всі ці процедури, от які, до речі, також спрощені і скасовані. Якщо раніше Міжнародна рада міжнародних експертів мала надати висновок, який є обов'язковий для розгляду, то зараз ні. Зараз це навіть не інституційно не оформлено. Тобто вони тільки подають інформацію в разі, якщо вона в них є. А не як по процедурі, яка була після першого читання. Принаймні, тому цей компроміс, який було знайдено, влаштував і міжнародних експертів, міжнародних представників, їх поставили перед фактом. Давайте народних депутатів для того, щоб все ж таки підтримати документ. Давайте зараз вже завершую. Давайте називати своїми все іменами. Їх поставили перед фактом, тому що влаштував, це означає, спочатку дали, отримали відповідь, а потім погодили. А їм то відповідь від них не отримував. Просто сказали, що це начебто зі слів погоджено і запустили. А потім Венеціанська комісія, коли бачить оці, знаєте, ляпи, які виникли, перли. Вона каже, ні, ми це не погоджували. І всі зразу відхрещуються. Оце і різниця. Пане Сергію, а ося правка з приводу апеляційна правка, як її сьогодні називають, от як її сьогодні можна виправити, чи знайдено на сьогодні просто механізм, як її можна окремим законопроектом включити до цього законопроекту, дуже який проголосовано в першому будь-який читанні? Суб'єкт законодавчої ініціативи може внести поправку, і вони, і наскільки важливо вони її вже виправити зараз, як можна швидше. Це дуже важливо, тому я погоджуюсь з колегою Юрієм, який дуже детально розкрив суть цієї поправки, тому що я вважаю, потрібно негайно провести правку, як проголосувати правку, яка дасть можливість справи, які вже пройдені в першій інстанції в загальних судах, потрапляли з першим днем роботи Вищого антикорупційного суду в палату, в антикорупційну палату Вищого антикорупційного суду. Апеляційну, так. Апеляційну палату. Щоб негайно, тільки суд почав працювати, апеляція все там розглядала. Тому що ці всі корупціонери, які справи по яких зараз в судах, пройдуть першу інстанцію, вони будуть і бажають і далі десь там в судах повирішувати свої питання. Тобто ця правка була проведена не випадково, так? Ця правка 100% була проведена свідомо, і більше того, 315 голосів під голосуванням, якраз це той механізм, який дав можливість проголосувати. Але ви, принаймні, ваша фракція також голосувала. Нагадаю, ви тоді не зрозуміли в залі, що ця правка є? Ми все зрозуміли якраз, але ми говорили про те, що бодай перший крок хоча б зробити. Я нагадаю, ви зараз запитали, дуже дякую вам, чи ми зрозуміли, чи не зрозуміли. Юлія Тимошенко у своєму виступі перед самим голосуванням закликала весь зал, включаючи Голову Верховної Ради і Президію, направити документ, почекати годину для аналізу для наших міжнародних партнерів. На що зал, звичайно, не відреагував. І тут той момент, коли ми зараз отримуємо, як сказав Юрій Дерев'янко, негативні висновки з Венеціанської комісії, з інших міжнародних джерел і наших партнерів, про те, що це не відповідає нашим з вами домовленостям, бо ми ж бачили довгий процес перемовин. Одна сторона хотіла, і ми в тому числі, щоб все ж таки цей процес привів до того, що ми отримали незалежний антикорупційний суд вищий, а друга сторона, це я скажу, адміністрація президента, намагалась всіляком створити механізм, який дав би бодай найменшу можливість хоча б своїх людей туди в суд запроваджувати. Тому так довго йшов цей процес. Тому затягувався час. До останнього часу, до останнього моменту перед цим голосуванням ми не розуміли, є в них там домовленість чи немає. Але це правда, я от підтверджую. І була винайдена, теж, на мою думку, не ідеальна формула. Тому що якщо три чоловіки, які є у Ради міжнародних експертів, вони ж можуть їх використати також. Ну, як би там не було. Ми хочемо і маємо надії, і маємо ілюзії, що все ж таки те, що ми створили, буде працювати незалежно від
людини, яка перебуває при посаді президента чи там інших. Але знаєте, чому шахрайство навіть сьогодні відбулося в цьому пакеті законодавства? От дивіться, ми ж розуміємо, що два пакеті взагалом по антикорупційному суду, які ми сьогодні голосували. Дивіться, тому що там два були закони. Один технічний, де тільки три рядки, там зрозуміло запустити все. Дві статті, так, а другий внесення змін до закону про судоустрій і статус суддів. І всі розуміють, що начебто це треба проголосувати, тому що це пов'язано з антикорупційним вищим судом, і це треба запускати. І влада, розуміючи, тобто адміністрація президента, вони доповідач, розуміючи, що це треба запускати, туди понавпихувала різних інших норм, які ніякого взагалі відношення до реалізації і створення Вищого антикорупційного суду не мають. Взагалі ніякого. Але там автоматичний розподіл зачіпають інші речі, які взагалі неприпустимо було зачіпати, розумієте? І вони туди зразу вносять, розуміючи, що зал, хтось буде читати, хтось не буде читати, на оцій хвилі все проголосує. Ну, тому що це ж потрібний закон, правильно? Тому що акцент на чому? На творенні антикорупційного суду. От в цьому є найбільша небезпека і найбільша, я би сказав, нечесність з боку от авторів, в даному випадку президент-автор, але там Філатов сьогодні доповідав, від авторів, що замість того, щоб врегулювати одне питання, яке стосується саме антикорупційного суду, під шумок намагаються позасовувати ще різні речі, які їм треба десь там підкоригувати, щоб мати більший вплив на суди. Не зробити його краще, розумієте, а зробити більше. Тому багато сьогодні депутатів не голосували за другий закон, ну, тобто навіть в першому читанні, але достатньо добре, що хоч вистачило в першому читанні прийняти, щоб ми до другого читання це виправили. Але виникає питання, а навіщо? От навіщо, знаєте, от робити от такі, знаєте, маніпуляції, да, коли ми могли би сьогодні зразу проголосувати зразу. Потім вносяться технічні правки. До речі, ваш колега Крулько сьогодні наголосив, що потрібно приймати якісні закони, щоб потім їх уже не відрегульовувати. Давайте послухаємо, що він з цього приводу зазначив. Давайте будемо виправляти недолугості, які робляться через те, що немає, на жаль, часу для того, щоб розглядати законопроекти у спосіб, який передбачений регламентом. Ну і ще одне. Нам, очевидно, не стільки потрібні в країні вищі антикорупційні суди і антикорупційні органи, як нам потрібна антикорупційна влада, яка сама не буде займатися корупцією на найвищих щабелях. От тоді країна стане антикорупційною. Хотілося б почути, а який закон прийняла Верховна Рада в спосіб, який не прописан законом України про регламент Верховної Ради. Ну, такі політичні гасла. І хочу нагадати, що так, сьогодні прийняли про валюту. Народні депутати – це сьогодні теж представники відповідь проста. Влади. Сьогодні про валюту. Ні, дивіться, давайте ми не путати народних депутатів як представників влади. Ми говоримо про те, що кожен народний депутат це є частина законодавчої гілки влади. Але законодавча гілка влади ділиться на дві частини завжди. Тобто влада, та яка є коаліцією, яка бере на себе відповідальність за те, що не приймає рішення, і опозиція. Тому давайте не путати і не людей не водити в оману, що будь-який народний депутат – це влада. Будь-який народний депутат – він або у владі, тобто у більшості, або в меншості, тобто в опозиції. Тому коли ми говоримо, в який спосіб прийнятий закон, не регламентно, сьогодні закон про валюту, будь ласка, який сьогодні був 228 голосів, який сьогодні був проголосований через кнопкодавство, за рахунок кнопкодавства, і це абсолютно не передбачено ні Конституцією, ні регламентом. Тобто це в порушення вимог регламенту. І ви думаєте, Парубій поставив на переголосування? Ні. Він зробив вигляд, що нічого не відбувається. Ну, всі висловились, пар спустили, от, і пішли розглядати далі наступний законопроект. Хоча він по регламенту зобов'язаний. В даному випадку. В якому випадку? У випадку тоді, коли підходить до нього народний депутат і говорить про те, що той чи інший народний депутат порушив процедуру голосування. А надає факти порушення неперсонального голосування. Метро. В даному випадку. Давайте зробимо так. У нас кожен народний депутат відповідає правильно, в першу чергу, за себе. Правильно? Коли комусь не подобається законопроект, вибачте, ходять і дивляться, хто за кого кнопкодавить. Це право народного депутата, хай право. Але саме сьогодні було, на жаль, у нас немає представників радикальної партії. Вибачте, коли їм потрібно, то їхні представники за п'ятьох натискають, і це нормально? Це не нормально. А коли... Це не нормально. Так це і є. Ви, вибачте, політична... Коли те, що можна собі, не дозволяється опонентам. Це не нормально. Ні, я кажу, якщо б це підійшов би народний депутат, це моя суб'єктивна, хай буде точка зору, до Парубія підійшов би народний депутат,
який ніколи цим не займається, від фракції, яка цим ніколи не займається, це було б і Парубієм би сприйнято по-іншому. А коли чомусь конкретна норма напряму представники радикальної партії кажуть, домовляйтесь з нами, ось саме цю норму, якщо не буде норми, не буде прийнятий законопроект, потім голосують, я не знаю, з яким вони бігали, хто там кнопкодавив. Але потім починається просто піар-шоу, камери, блокування трибуни і вимагання, нібито давайте поставте на переголосування. Ви як народний депутат, на якій позиції стоїте? На тому, що можна кнопкодавити, неважливо хто, неважливо за що, і за яких умов. Ви як народний депутат стоїте на яких позиціях? Що кнопкодавити можна чи не можна? Не можна. Не можна. Якщо не можна, то в нас є прекрасніший законопроект. Я, до речі, один з авторів, там ще інші мої колеги-автори, наші колеги-автори, про кримінальну відповідальність за кнопкодавство. Давайте разом всі будемо наполягати на тому, що ми його негайно проголосували. От негайно. І тоді всі будуть розуміти, що це не просто там, знаєте, бігання по залу чи якийсь піар, а це кримінальна відповідальність. І дуже легко навстановлюється, тому що є камери, є помічники, які все фіксують. Якщо проголосували неправильно, підробили чийсь підпис, будь ласка, якнайменше, це просто втрата депутатського мандата. Тому що ви знаєте чудово, що вирок суду по кримінальній справі – це втрата депутатського мандата. Це саме найменше покарання. А реально це певний срок ув'язнення. Крапка. І це вирішить всі проблеми. А то ми, знаєте, дуже гарно про це говоримо, там щось кажемо, що не треба кнопкодавити. Давайте це зробимо. Законопроект є, я його зареєстрував. Він вже 2 роки висить, до речі, зареєстрований. В порядку денному навіть його порубі ніколи ні разу не поставив. Пане Сергій, а тепер з приводу самого закону про валюту. Давайте з приводу вислову мого колеги Івана Крулька, що він мав на увазі насправді. Він мав на увазі те, що зачастую, порушуючи регламент, швиденько з голосу вносяться різні новшества, які потім стають якимись помилками. В даному випадку мова йшла про помилку, якраз в яку ми обговорювали стосовно Раду експертів міжнародних, стосовно антикорупційного суду. А висловився він про владу, яка має бути зацікавлена лише з однієї позиції, що я теж так само вважаю, що людський фактор ось тут спрацьовує. Якщо верхівка влади, включаючи президента України, не бажає боротися з корупцією, а навпаки, робить зовсім інші речі, отримуємо скандал за скандалом, то, звичайно, це не може бути таким, який призведе нашу країну до нормального демократичного правового розвитку. І, Дмитро, при всій повазі, але скажу, не може бути аргументом для голови Верховної Ради, що ти вчора кнопкодавив і сьогодні вимагаєш, щоб не кнопкодавили, то ми не будемо ставити. Ні, це не аргумент. Аргумент, якщо є зафіксовано, сьогодні яскраво було продемонстровано, що закон про валюту був проголосований всупереч Конституції України через кнопкодаю, через 10-те голосування чи якесь там. І, ну, на жаль, ми не повернулись до голосування. Хоча, але з приводу... Пане Сергію. Ну, зафіксовано, ну, колегами. Представник радикальної партії підійшов і показав факти, що є кнопкодавство. Він тільки оголосив з парламентської трибуни. Він просто побіг і почав розказувати, так, що є кнопкодавство. По-перше, він побіг і пішов. Але я не за те. Я говорю за те, що, можливо, там і камери хтось зафіксував, і це стане предметом розгляду в наступному пленарному тижні у нас. Ну, але я не за те. Я почув просто від вас, що ви кажете... Факти є, просто їх треба взяти, щоб взяти, там взяти, не зафіксовані. Однозначно, факти там є, фактів море, тому що там не один кнопкодав, і ми бачили, що більше 180 голосів цей закон 190 нехай не набирав. Ось, потім почались рухи різні і все інше, тому мобілізувалися кнопкодав. Тому я повертаюсь до голови Верховної Ради висловити, що ви кажете, от фракція вчора кнопкодавила, бо їм вигідно було, сьогодні прийшли, вимагали, заблокували трибуну, тому така реакція Парубія. Такої реакції, як аргумент, не має бути у голови Верховної Ради. Це моє велике переконання. Якщо голова Верховної Ради має свідчення або докази про кнопкодавство, він однозначно, неодмінно поставиться на голосування. Я ж не представник нашого спікера, тому я сказав свою суб'єктивну точку зору. Я не сказав, що це аргумент для Парубія, чи не аргумент. Я сказав свою суб'єктивну реакцію про те, що коли фракції вигідно, вони кнопкодавлять, і для них це прийнятно,
А коли кнопкодавлять інше, для них це не прийняття. Оце я сказав, що це не прийняття. Тому Парубій. Я сказав, що можливо, панове, тому Парубій і по-іншому і прийняв сьогодні це. Голосування. Да. От, власне, щодо суті самого законопроекту, чому ж так важко давався цей закон? А більшість парламентарів з парламентської трибуни, з депутатських місць наголошували на тому, що він вкрай важливий, оскільки він нарешті встановлює у правовому полі регулювання валюти. От давайте, що з цього приводу сказала ваша колега Острікова. Він не потрібен банкам, він не для банкірів. Його чекають сотні тисяч суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, експортерів, імпортерів, громадян України, які здійснюють валютні операції, яким набридло те, що для того, щоб оплатити навчання чи курси за кордоном, чи оплатити якусь медичну послугу, банківські валютні відділи контролю витрясають душу за те, щоб перерахувати пару доларів за кордон. Цей закон потрібен сьогодні підприємцям. Ну, тепер хочу ваші позиції почути з цього приводу. Закон потрібен і підприємцям, і людям. І так важко проходив у Верховній Раді. Зрештою, проголосували. Ну, не проголосували, а прокнопкодавили. От, і тому це дві великі різниці. І навіть представник сьогодні там коаліції розказував про те, що є кілька рішень Конституційного суду на рахунок того, що скасовуються закони, при якщо форма, якщо є спосіб їх прийняття, є кнопкодавство. Тому це окрема історія. Я особисто не голосував за цей закон, і хоча ідея хороша. Але у нас, знаєте, завжди під хорошу ідею щось намагаються засунути або зробити якось по-своєму. От. Що в даному випадку намагалися зробити по-своєму? Те, що нам треба спростити і лібералізувати і валютні стосунки і взагалі забрати велику кількість радянщини – це факт. Але питання виникає, а в який спосіб? В спосіб той, що ми маємо делегувати ці всі функції Національному банку? Практично всі. Чи в спосібі, де ми маємо чітко це законами, які, як написано в Конституції, врегулювати. Так от, Конституція пише, що все те, що стосується таких важливих речей, як правила, як різні порядки, як різні такі речі, вони врегульовуються законом. От. А в даному випадку цим законопроектом, при тому, що гарна назва, гарна ідея і все інше, це все намагаються віддати на відкуп Національного банку. Тобто Національний банк сам буде регулювати, сам буде визначати, сам буде все робити. Тобто навіть забираючи певні повноваження, які є у Верховної Ради за Конституцією. Тому я не вважаю, що Національний банк сьогодні – це та інституція, яка зробить цю роботу краще, в такому непрозорому виконанні, як це робиться сьогодні, як це було там, чи справедливо, чи несправедливо, чи необ'єктивно ліквідовано величезну кількість, в тому числі ще адекватних банків. Частину треба було точно прибрати з ринку, це факт. Uh-huh. От, але велику частину це використовували виключно для того, щоб перерозподілити активи і власність. А це, і це ми бачили, uh-huh. як це робив Національний банк. Команда залишилася та сама. Зараз пропонується ще їм віддати в руки спосіб регулювання валютного ринку повністю, от, який треба змінювати, який треба uh-huh. міняти. І тому у нас завжди є один спосіб щось зробити. Це зробити це добре. Uh-huh. А не зробити це в такий спосіб, щоб потім ми казали, як по іншим темам, що от ми робили реформу судоустрою, пройшло вже там 2-3 роки, ніякого ефекту немає. Чи будь-яку іншу позиція реформу. Позиція ваша зрозуміла. Ну, пане Сергію, чи вдасться, згідно закону, отримати стабільну ситуацію на валютному ринку? Я розділяю позицію, яку озвучив пан Юрій. Більше того, скажу, що ми багато прикладів мали, коли немає будь-яких жодних якихось передумов для підняття курсу. Штучно в ручному режимі Національним банком України піднімається курс, на цьому заробляються шалені гроші. Тоді якраз підприємці як малого сектору, так і середнього одразу отримують максимум незручностей, втрачають в прибутках своїх, а хтось в той час набуває просто мільярдні кишені, як правило, це робиться в ручному режимі. Тому ми категорично проти, щоб саме Національний банк в ручному режимі використовував ці механізми для того чи іншого регулювання валюти в Україні. Тому ми голосували проти. Угу. Пане Дмитрію, ваша позиція? Ви голосували за, наскільки я розумію? Я голосував за. Крім цього, і фракція «Самопоміч», і ви бачили дійсно емоційний виступ пані Острікової, яка розбирається в цій тематиці. Вона закликала голосувати всіх. Ну, в першу чергу, стабільність національної валюти – це стабільність економіки.
і дії Національного банку України. Тому це чітко прописано в Конституції України. Тобто за національний, за національну валюту відповідає в першу чергу Нацбанк. В Конституції це є, тому все абсолютно логічно. У нас з 1,76 зараз 26. От на вашу думку, за вашими прогнозами, отримуємо все ж таки стабільність? Це знову ж таки залежить в першу чергу від економіки, а не від якихось дій, хоча Національний банк може на це впливати. Все ж таки я налаштований позитивно, і прийняття цього законопроекту дозволить принаймні через лібералізацію конкретних дій, і це дійсно, і пан Юрій, ви повинні це визнати, що там є позитивні кроки в цьому законопроекті. І 100% знову ж таки за це потрібно було голосувати. Знаєте, коли сам законопроект на, ну хай на 75% по-вашому складає позитивні речі для підприємців, для людей, а там принаймні там 25 чи там 10% все ж таки шкодить на вашу суб'єктивну точку зору. Тому чому не голосувати? Я поясню, ну, що потрібно це брати і робити. Дивіться. Якщо ви хочете отримати на 100% законопроект, який тільки по вашій думці відповідає вашій філософії, то ви ж нікого це ніколи це не отримаєте. Ми ж всі повинні розуміти, що парламент – це консенсус. Ви вважаєте, що це погано для підприємців? Компроміс. Компроміс, да. Консенсус, компроміс, тобто це демократія. Для того, щоб проголосувати конкретний законопроект, в тому числі про валюту, який ми сьогодні проголосували, потрібно було знайти оцей консенсус. Ви ж бачили виступ представника комітету. Він каже, 2 тижні Національний банк, підприємство, Служба безпеки України, всі люди, які банки, комерційні банки, державні банки, всі в одному приміщенні 2 тижні народні депутати шукали цей консенсус. Знайшли, в першу чергу, знайшли консенсус для людей, на яких розповсюджується цей закон. Тому чому було за нього сьогодні не проголосувати? Коли ми говоримо про що добре, а що шкідливо, то шкідливо, коли ми говоримо гарними деклараціями, але не прописуємо механізмів. Базових механізмів, які мають бути виконані тим органом виконавчої влади або Національним банком, який їх має виконати. Декларації прекрасні. Я також кажу, що нам треба це все робити. Але коли ми, крім декларації, кажемо, а цю декларацію буде реалізовувати Національний банк, крапка, на свій розсуд, то це дуже погано. Тому що ми, як законодавці, маємо чітко зрозуміти, щоб, якщо ми хочемо, щоб громадянам легше було оплатити навчання десь за кордоном, чи десь якесь лікування, чи ще якісь речі, то це треба чітко прописати, в який спосіб це буде здійснено. А Національний банк це має виконувати, маючи невеличкий люфт для того, щоб це виконувати. А коли Національний банк на свій розсуд це сам регульовує, тому що він такі повноваження від Верховної Ради отримав, вибачте, але Національний банк сьогодні не найкращий взірець. Подивіться на всіх вкладників, подивіться на курс гривні, при тому, що ви кажете, що в нас дуже велика стабільність, я так не вважаю. Я вважаю, що у нас навпаки національний... Коли я це сказав? Якщо ви це не сказали, а ми Національному банку делегували зараз такі функції, які мали би базово, рамково врегулювати Верховна Рада, але чомусь це не хоче робити, а передає на відкуп Національному банку, так це є погано. Саме я про це говорю, це раз. І друге, коли ми говоримо про консенсус чи про компроміс, послухайте, якщо більшість в Верховній Раді є, навіщо вам Самопоміч? Більшість – це ваші дві фракції. Ви кажете, що у вас є більшість. 226 голосів. Сьогодні, якщо б не голоси Самопомочі, не всієї, а деякої, ви не отримали, закону би не було. Так де ж ваша більшість? Де ж ваша підтримка урядових ініціатив, чи президентських, чи так далі? Де вона є? Її немає. Тому, коли ми говоримо про це, так, можливо, хтось, знаєте, на цьому такому загальному... Але що ви добре навчились робити? Це робити хороші назви, говорити гасла з точки зору тез законопроекту, але не розписувати механізмів і не врегульовувати це чітко. А це завжди називається юридичною невизначеністю, це завжди називається можливість тому органу, який це буде виконувати, на свій розсуд приймати рішення, і це завжди як наслідок, як виходить, як виявляється, це погано. Пане Юрію, що цих механізмів не розписано в жодному законопроекті? Законі, ці механізми дуже узагальні, я ще раз кажу, це все звучить як гасла, це не звучить як процедури, які мають бути здійснені, тому що ви можете взяти, порівняти ті законопроекти, де чіткі механізми, де просто має орган виконавчої влади це реалізувати. А є просто законопроекти, які говорять, все має бути отак, чи все має бути отак. А як отак? Вони сьогодні так написано, що все має бути отак.
Тому, по суті, нічого так особливо не міняється. Але сьогодні є, принаймні, обмеження Національному банку певні речі робити, тому що це компетенція Верховної Ради. А після цього закону це вже компетенція Національного банку, який вже, виходячи з цього закону, це вже буде робити на свій розсуд. І в цьому є причина, і в цьому є значення велике, відмінність. Панове депутати, сьогодні з парламентської трибуни генпрокурор Юрій Луценко наголосив на тому, що можливості правосуддя були зупинені регламентним комітетом, оскільки раніше були внесено 3 подання на народних депутатів. Давайте послухаємо його промову. Я як генеральний прокурор наполягаю, щоб наступного разу всі прізвища депутатів Вілкула, Колєснікова, Дунаєва, Пономарьова розглядала Верховна Рада України, користуючись чинним законом і ставлячись до них як до будь-якого громадянина України, котрий має доводити свою вину або невиновність в суді, в його величності суді. Щоб ви дуже коротко висловилися з цього приводу, тобто ці подання, наскільки я зрозуміла, з'являться у Верховній Раді вже восени. У мене коротко не вийде, тому що я, крім того, що представляю фракцію БПП, я ще й представляю саме регламентний комітет. Тому, по-перше, я хотів би зразу зазначити, при всій моїй повазі до генерального прокурора, але все ж таки спочатку тоді змініть закон України про регламент, а потім від регламентного комітету щось вимагайте, те, що нам не притаманно. Тому чітко, я можу чітко сказати. Регламентний комітет діяв тільки в межах своїх повноважень. Що відбулося? У нас було 4 подання на 4 народних депутатів. Вілков, Колєсніков, Пономарьов і Дунаєв. На 3 народних депутатів прийшло подання від генерального прокурора з чітким зазначенням додатків у вигляді таких-то томів кримінальних проваджень. На 1 народного депутата Пономарьова прийшло просто подання там 30 листів, все, без додатків. Що ми зробили? Ми розглянули подання на Пономарьова, тому що жодних додатків не було. Пономарьов ознайомився. Ми провели все по процедурі. Що ми повинні зробити як регламентний комітет, щоб розуміли всі люди, що відбулося? Якщо до нас приходить подання від генерального прокурора, згідно норми закону України про регламент, ми повинні переглянути все, що прийшло з додатками. Це перше. Друге. Народний депутат, щодо якого прийшло подання від генерального прокурора про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності, ознайомлюється з усіма матеріалами. Нам подали там по 20 аркушів бумаги. Ми написали офіційно на голову Верховної Ради. Дивіться, у нас є додатки. Де ці додатки? Якщо це кримінальне провадження, будь ласка, визначте, по-перше, чи є згода відповідного слідчого, бо саме він надає згоду. По-друге, чи зазначено коло осіб, які будуть ознайомлюватись. По-третє, коли конкретний народний депутат, представник регламентного комітету, підпише зобов'язання під тим, що він не буде розголошувати матеріали кримінальної справи, бо це кримінальна відповідальність. Ми все це зазначили, відправили до голови Верховної Ради. Отримали відповідь. Ви все, що повинні були отримати, регламентний комітет, ви отримали. Вибачте, 20 аркушів, а ви зазначаєте, що їх там 300, то де ще 280? Ми діяли виключно в межах своїх повноважень, прямо наголошуючи, що ми готові зробити все, що від нас вимагають. Зрозуміло. Призначте час, призначте місце, посадіть нам слідчого, ми туди прийдемо. Ми абсолютно не перешкоджали. Дуже коротко, пане Юрію. Блок нових сил виступає за скасування депутатської недоторканності. Її треба скасувати і поставити крапку. А поки ці зміни не проведені, звісно, що Верховна Рада не може бути філією там чи на підтанцьовці Генеральної прокуратури. Пане Сергію? Так, це Батьківщина жодного разу не дала можливості не підтримати Генерального прокурора. Так що ми завжди, всі подання голосували за зняття депутатської недоторканності. Тобто ви готові проголосувати ми ці готові, подання, але тут знову мова йде про одіозних людей. Я взагалі не розумію, що відбувається. Як з одного боку від комітету, так і від генерального прокурора. Абсолютно не розумію. Дякую. На цьому все. Дякую народним депутатам, що були гостями нашого сьогоднішнього ефіру. Дякую глядачам, що були цю годину разом з нами. Залишайтеся і далі на парламентському, не перемикайтеся, будете знати набагато більше. Ну і зустрінемося з вами завтра. Відразу по завершенню ранкового пленарного засідання о 14:00. Дякую.
Дякую.